всіх шанувальників футзалу запрошую до Хмельницького на матч п'ятого туру чемпіонату України серед команд екстраліги, у якому сьогодні тут зустрічається місцева команда «Спортлідер Плюс» та рівненський «Кардинал». Команди, які програли свої попередні поєдинки четвертого туру, хмельничани були розбиті у Львові місцевою енергією з рахунком 9-2. А «Кардинал» вдома поступився команді, яка поки що у цьому сезоні очок не втрачає. Єнакиївцю з рахунком 2-4. Рівненські барабани сьогодні спокою не дадуть ні коментатору, ні гравцям, я думаю. Будемо, як завжди, палко коментувати і намагатися вам яскраво передати про ці події, які будуть сьогодні відбуватися на майданчику. Чому кажу «будемо»? Тому що сьогодні мені буде допомагати людина, редактор «Гасети Поділля», одного з небагатьох видань на Хмельниччині, які намагаються по максимуму передавати про усі події нашого міста і нашої області. Це Володимир Гординський. Мова, привіт. Доброго дня всім. Я всіх вітаю з цим чудовим святом. Цей день, я думаю, він, в принципі, увійде в історію, тому що сьогодні, я думаю, буде дуже цікавий матч. І всі вболівальники, незалежно від його результату, будуть задоволені грою. Починали заявляти про те, що сьогодні цього сезону вони будуть змагатися за більш серйозні успіхи. Сондак б'є, відбиває перед собою тінішки, ще одне добивання Сондака. Нещодавно був намагається пресингувати гравців «Спортлідера». Балансу не відбулося навіть. Таких обрізок у Львові було дуже багато. Ой, Олексій віддав Черненка. Перший фол заробляють гості. Я думаю, поки що така невеличка пауза, варто нагадати. Іванов. І передача непогана, Федько б'є! Сондак, віч навіч майже. Добиває Калукова, але ворота в іншому місці. Так своєї команди і виконувати роль п'ятого польового гравця. Калуков, удар! Денечкин рятує. Лупить по вболівальниках Хмельницьких, вибиваючи м'яч за боковим. Іванов, удар, Денюшкін, забрав м'яч у руки. Швидше схоже вести таке заколисування суперника. Федько знову намагається втекти по флангу, виходить, одного пройшов, другого пройшов. Бити можна, ух! Вадиму, він наче так сказав. Ну, мені здається, він не вдавав Вадиму, а все-таки був у воротах, а Вадим Іванов нам просто... Він, мабуть, все ж таки він не очікував, що м'яч буде біля нього. Карбовський незаворотного проти того троє. Стигає відкинути м'яч. Чудно. Удар! Перед собою тінішки, немає кому добити. Так, буде бити вистачило, аби ця передача була точною. Сондак. Удар! Повз ворота, але здається, Денюшкін таки. Подивимося, що йому Стасюк намалював там. Удар Калукова і добивання від Іванова, але незручно було Вадиму. 3 секунди витратили хмельничани на атаку. Що цей матч закінчує, третій тур, він єдиний, він виносний, тобто паралельно немає жодної гри і, можливо, все-таки більша телеаудиторія цього матчу. Звичайно, ніякий гол ніхто не буде зараховувати, тому що фол дають гравцю «Кардинала». Кривий буде спалено, і суддя вже дав свисток, а вже після свистка був удар по воротах. І ще 18 секунд буде у «Спортлідера» на атаку. Але, принаймні, ми хоч побачили такий гол. І знову передача незручна, але Сасенко б'є стійка! На останній секунді. Була сирена вже, так, була сирена, остання секунда, і стільки врятувала «Кардинал», друзі. Супермоментом завершується перший тайм цього поєдинку, поки що нулі на табло. Розігралася команда ближче до закінчення першого.
Здається, він моментами спортлідера. І вперше у другій половині зустрічі у нас Віталій Тєнішкін на гру вступив. Володимир Сондер буде водити м'яч за аутом. Дмитро Ковалков проводить, Тєнішкін відбив. І вкинув на Лисенка, який зіграв головою. Активніше. Суперники, ось вони одразу це намагали зробити, але тепер хопили м'яч, і тут небезпечний удар від піддубного Лисенко тим. Ніж в першому таймі, навіть кардинал, який пішки організував свою так. А ось помилка, яка помилка Дмитра Ковалкова, що удар по зворота танцька. Ковалков. І удар ще один Дмитра перед собою, знову Тєнішкін. Летіли у преси спортлідери, Іванов активно грає проти Чернєнка, де все-таки встигає віддати передачу на піддубну, ось уже Трегубець, і аут буде у кардиналу. Чернєнко, передачу непогано віддає, дуже на Тацько, той б'є м'яч у сітці. Віталій Тацький відкриває рахунок у нас на четвертій хвилині другого тайму. Це перший м'яч у нашому поєдинку. Капітан... Помилка, на яку очікували гості, подивіться, вони залишили Віталія Танського самого з лівого флангу, ніколи не атакував, ніхто не заважав бити. Ось у першому таймі кілька таких схожих моментів було і спортлідера, коли з флангу фактично віч-навіч вилітали і Сонник, і Калуков. Тим м'яч могло бути 2-0. Сонник пробиває, момент хоча б створили. Знову Тєнішкіна напружили. Ось там навіть за коліна дещо тримається. Сонник перехопив. Іванов, м'яч зупинити потрібно. Калуков. Підхопили м'яч Куліщаник. Штрафний. І штрафний на лінії ставить арбітр. Взагалі, таке враження, що порушення було якраз таки в штрафному майданчику, а не на лінії чи до лінії. Ну, глядачі телеканали. Ситник розуміє цей штрафний удар. Захід проводить м'яч з аутом. Дмитро Михайленко м'ячем. Максим Коробко вперше з'явився в цьому матчі. Гол! Учасником, так скажемо, цього голу, записуючи на свій рахунок гольову передачу. А так... До удару не дійшло. Чернієнка. Почали образатися гравці кардиналу вже, але поки що наші не можуть цим зористатися. Можливо, зараз Сандер сам тікає, сам б'є. І Тєнішкін записує на свій рахунок ще один сейв. Сергій Піддубний такі моменти не вибачає, а реалізував її. А гольовий пас Сергій Піддубному віддав Дмитро Ковалков. Що ж, хмельничанам знову потрібно відіграватися. За воротний Михайленко. Цинко. Михайленко, друга чотирка у спортлідера, чотирка, яка організувала вже сьогодні взяття воріт. Хоч і загалом не така активна, але Лисенко красиво забирає ніч руки. Чернітанський. З м'ячем Сергій Піддубний віддає на Чернієнка. Піддубний. Лисенко рятує. Засенко. Може він і що?
Арсенал робить те, що власне і мав би зробити, здається. Перше, що бризка спортлідера. Здається, навіть повністю всі гравці і м'яча не відчули під час цієї атаки хмельницької команди. Спортлідер може катати всі півтори хвилини, які залишилися. А толку з цього? Ніякого. Зараз Мікло. Катає на власній половині майданчика, замість того, щоб робити це помилку. Чудно. Максим Коробка мав нагоду зараз забити. Але знову Денішкін. Скутового. Вже ні в кого ніяких питань не виникає. Коробка, чудно. Ні. Засенко. Поворотний. Засенко буде бити. О, м'яч у Сиці. Забиває, здається. Він підправив м'яча після удару Андрія Засенка. Це така солодка пілюля, невеличка, я б сказав би, да. 2-4, 20 секунд до завершення. І все. Хмельничани порушили. Ну і все. З рахунком 4-2 закінчується цей поєдинок. Хмельничани зазнають третьої поразки в цьому сезоні. Кардинал здобуває першу перемогу в цьому сезоні. Наступний поєдинок, нагадаю вам, відбудеться не в суботу, як було заплановано, а все-таки 24 жовтня у четвер, оскільки в зв'язку з поєдинками національної футзальної команди два тури зміщено у даті. Коли поєдинок буде зіграно, о якій годині, стане відомо пізніше. А на цьому прощаюся з вами. Дякую Володимиру Гординському, редактору газети «Поділля», за те, що ось цих дві години приділив футзалу у Хмельницькому. Можливо, він не настільки був фартовим для хмельницької команди, але тим не менш сподіваюся, що вам було цікаво. Богдан Любиченко, Володимир Гординський коментували для вас цю гру. Щастя, всім здоров'я. До побачення. Перше хочу подякувати нашим болільникам, які приїхали, нас підтримали. І завжди нас підтримують як і вдома, так і стараються десь поїхати на виїзд. Моя команда на сьогоднішній день не може показати того футзалу, який хочу я. Через певні причини, назвати їх не буду, тому що не хочу розкривати карти для наших майбутніх суперників, але проблеми є і зараз від мене нічого такого не залежить. Тобто ми намагаємося з цих проблем якось випутуватись, по чуть-чуть виходить. Сьогодні три очка здобули, десь. Все-таки ми робимо маленькі шишки до нашої мети. Звичайно, що і та помилка, незабиті голи, незабиті нереалізовані моменти в першому таймі, в другому таймі до цього моменту. Звичайно, якщо не будемо забивати, ми не будемо вигравати. Плюс розібрали Кардинал повністю, готувалися, були готові, але тільки ми не розібрали тільки одного – поперечні передачі і передачі чужому, коли у нас ворота порожні. Все. Різниці нема, чи Локомотив, чи Кардинал. Всі команди для нас, всі команди сильні, розумієте? Тому ми на кожну команду налаштовуємося дуже серйозно.